Вони самі грають на подвір'ї і будь-якої миті ладні бігти в укриття. Іноді страшно дуже, тому що так сильно бахає, що кажеться, от-от тільки і попаде. 11-річний Максим згадує, як один із таких вибухів ледве не знищив їхнього будинку. Снаряд упав от в кінці огорода, возле газової труби. Ударною волною пішло все на дом, от розрушення от пішло. Та будівля витримала жахи війни на відміну від людських сердець. Через постійні стреси і хвороби одне за одним пішли усі рідні мами хлопчика Тетяни. Я була якраз беременна, папка умер. От. Сашу я тільки родила, і через 3 місяці мамка вмирає. От. І от в августі умер брат. Тяжело. Осталась одна. Дивитися на фотографії близьких їй дуже боляче, та наснаги дає турбота про дітей. Старший Максим тішить успіхами у навчанні. Я сам першим вивчив, як вважати усна, ділення вчимо. Повторюємо зараз міри часу. Наразі хлопчик надолужує згаяни, бо робити домашні завдання у підвалі було неможливо. Ну, сиділи, чекали, поки перестане бомбити. День і два, і сутки, двоє сиділи тут. Без світла, без нічого, зі свічками. Через війну Тетяна втратила роботу в Луганську. Скаржиться, знайти іншу майже неможливо. У кого є можливість, то знайшли роботу в Айдарі, там всі лисичанські ті їздять. Ну, опять же, дорога тяжела, ну, тобто, довго їхати і сильно дорога. Сім'ю Свириденків рятує гуманітарна допомога. Держи. Фонд Ріната Ахметова допомагає мирним жителям уздовж всієї лінії розмежування. За час роботи наймасштабнішої програми гуманітарного штабу видано понад 12 мільйонів наборів виживання. Большое спасибо Ринату Ахметову за то, что он помогает, не бросает людей Донбасса, Луганской, Донецкой области. Очень важна его поддержка с продуктовыми наборами. Большой души человек. Тетяна виховує в своїх дітях милосердя, тому що дах над головою та любляча родина потрібна всім. Дітки такі. Наталя Луба, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі.